Зменшити кількість серцево-судинних захворювань. Щороку на Прикарпатті фіксують понад 1000 гострих інфарктів міокарда. Бачимо, що тенденція до даного захворювання щороку зростає. Ми сьогодні бачимо у зв'язку з військовою агресією, яка відбувається в нашій Україні, дуже багато, понад 147 тисяч внутрішньопереміщених осіб перемістилися до нас на Прикарпаття. А це в свою чергу також йде навантаження і на медичну сферу. Завідувач відділення інфаркту міокарда Івано-Франківського обласного клінічного кардіологічного центру Роман Петровський каже, лікування серця починається з першого контакту з лікарем. І що пізніше звертається пацієнт, тим важче його вилікувати або ж взагалі врятувати. Саме золотий час – це 12 годин, це так, перші 2 години. Можна дійсно реально допомогти людині. І фатальні наслідки інфарктів міокарда саме більше в перші 2 години, бо серед тих фатальних половина якась стається ці перші 2 години, і половина не доїжджає з тих фатальних наслідків. Але інфаркт – це те, що вже сталося. Я хотів би наголосити, що основа основ – це профілактика, бо здоров'я в аптеці не купиш. Саме дороге лікарство, вони на замін профілактичні. Директор кардіологічного центру Віктор Якимчук наголошує, серцево-судинні захворювання дають й ускладнення при COVID-19. Впливає на здоров'я людей і ситуація в державі. Що 30 тисяч людей, які померли від ковіду, із них 87-92% – це хворі, які мають серцево-судинну патологію. Ми плануємо цього року відкрити, створити таке відділення серцево-судинної патології хворих, які перенесли ковід. Таких людей дуже багато. І цей ковід, і ця біда, яка є в нашій державі, та війна з тим агресором, дуже багато людей поступає подвійним таким мікстом. Це є захворювання серця і психоемоціональні порушення у людей. Крім того, на Прикарпатті, каже директор департаменту охорони здоров'я, працює 3 реперфузійні центри. Це відділення у лікувальних закладах, де проводять відновлення кровотоку по артерії серця при гострому інфаркті міокарда. На базі обласного кардіодиспансеру, на базі центральної міської клінічної лікарні та в Коломийській центральній районній лікарні. Зараз вже готується до виходу 4-й реперфузійний центр, це є в Калузькій центральній районній лікарні. Уже обладнання встановлене, це є ангіографічна система, яка була закуплена за кошти державного бюджету. Уже воно встановлено, змонтовано і вже готове, тобто чекаємо тільки документів для того, щоб почати роботу. Це покращить і швидкість, і якість надання медичної допомоги, щоб закрити кущ з тої сторони, де Калуш, Долина, Вигода, Буштинський напрямок. Нагадаємо, 29 вересня відзначають Всесвітній день серця. Його мета – звернути увагу та попередити серцево-судинні захворювання. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».